7:30 на годиннику ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку. І до подій, якими живе місто та область. В адміністрації Заводського району відбулась робоча нарада, яку ініціювала виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова. Зустріч тривала у відкритому режимі. Депутати міськради, громадські діячі та жителі зазначеного району обговорили нагальні питання та варіанти їх вирішення. За словами тимчасово виконуючої обов'язки міського голови, подібні зустрічі проводилися і раніше. Проте з часом припинилися. Тетяна Казакова планує зробити їх традиційними. Я вважаю, що раз в квартал руководителі, замістителі повинні виїжджати по райадміністраціям, відповідно, спілкуючись з громадою, спілкуючись з працівниками, розуміти, які наболівші питання, для того, щоб, може бути ближче до цієї проблеми. Ну і, відповідно, ускорено їх рішати. Голова адміністрації Заводського району розповів, що вже має плани на 2018 рік, як покращити життя містян. Його рецепт – боротьба зі стихійною торгівлею. Одним із вопросов или виходом из создавшегося положения – это микрорайон или район вокруг центрального рынка. Исторически так сложилось, что там практически не осталось сегодня жилого сектора. То есть все эти дома используются как складские помещения, используются как помещения для бизнеса. И на сегодня я бы хотел иметь возможность рассмотреть его как перепрофилирование его, возможно сделать там какие-то торговые моллы, которые дадут возможность создать новые рабочие места и в то же время опять-таки украсят наш город. В пріоритетах адміністрації Заводського району на 2018 рік – облаштування зелених зон і територій для відпочинку. У нас же специфика району заключается в том, что у нас есть шикарная набережная на Намыве. Мы вели переговоры с инвестором, но, к сожалению, экономические реалии нашей страны таковы, что не все инвесторы способны выдержать в нашей стране. Они развернулись и ушли, и отказались от своего проекта. Но, тем не менее, город не должен отказываться от наших зеленых зон. То есть жители должны жить в комфортных условиях, они должны отдыхать. И я считаю, что ближайшее будущее – это вот вопрос зеленых зон. Жителька мікрорайону Намив Олена Іванівна звернулася до голови адміністрації Заводського району з проханням привести до ладу парк Ліски. На її думку, зона відпочинку знаходиться в жахливому стані. Лавки, на яких лежать бревна з 90-х. Коли зняли доски, положили бревна, прикрутили ржавою проволокою. Неужели за 20 років нельзя просто зробити лавки? Віктор Дмитрук запевнив, що вирішення цього питання вже заплановане на 2018 рік. Засідання тривало майже 2 години. За цей час містяни та посадовці обговорили необхідність установки сучасніших сміттєвих контейнерів, облаштування скверів та дитячих майданчиків та заміни лампочок вуличних ліхтарів. Наступна така зустріч відбудеться 14 березня о 12:00 в адміністрації Інгульського району. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. «Мій тато – герой. Захистимо Україну разом». З такою назвою на Миколаївщині стартує конкурс фотографій серед дітей, чиї батьки брали участь в антитерористичній операції. Про умови конкурсу – далі у відеоматеріалі. Такий конкурс відбувається вперше. Взяти участь має можливість кожна дитина віком від 2 до 18 років включно. Кожен представник, учасник може подати до участі в конкурсу по однієї роботи. Роботу можна подати як в чорно-білому, фотографію можна подати як кольорову, так і чорно-білу в форматі 20×30, а на 4. Учасники поділяються на 4 категорії – дошкільна, молодша, середня та старша група. У кожній 3 призових місця. Ми будемо проводити протягом 2 тижнів виставку на базі наших партнерів бібліотеки Кропивницького. І під час цієї виставки можна проводити голосування, будуть виселені всі роботи по кожній номінації. Оцінюватимуть роботи члени спеціально створеної комісії. Її додаткова номінація – приз глядацьких симпатій. Мета конкурсу – патріотичне виховання молоді. Також організатори сподіваються у такий спосіб згуртувати батьків та дітей. Привлечь как можно больше участников АТО к этому конкурсу, первое. И второе, показать, конечно, детям о том, что их родители, то есть их папы, большей частью, да, это люди, ну, не побоюсь слова, героического настоящего, да, потому что рисковали жизнью.
Переможці отримують грамоти та цінні призи. Поки про обмеження кількості учасників не йдеться, загалом на Миколаївщині зареєстровано понад 13 тисяч воїнів АТО. І якщо всі їх діти братимуть участь у конкурсі, роботи у журі буде чимало. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Залишайтесь разом з командою «Нового дня» та не перемикайтесь.